заклад, який впродовж 70 років саме завдяки медичному колективу, суцільному колективу обласного онкологічного диспансеру щоденно, щохвилину, щосекундно підкреслює свою професійність, підкреслює отой дух колективізму, який є у вашому закладі. В державі немає відношення хорошого до онкології, оскільки програма 2016 рік не була прийнята Верховною Радою, і цього року, на жаль, закінчується ця програма онкологія. Наші хворі знайдуть навантаження, падає на обласний бюджет і так далі. Однак наш колектив показав, що він і працездатний, і в будь-яких умовах виконує поставлені задачі. І онкологічна служба в області так само. І ще одна у мене така пропозиція, я хотів би, щоб враховуючи те, що у нас є всі умови, матеріально-технічна база, ми її поповнимо, я хотів би, щоб для того, щоб зберегти онкологічну службу Буковини, надати статус обласного клінічного онкологічного центру. Я казав.